настоящее. Мы живем на родной земле. Сила народа в единстве. Давайте поддержим возможность говорить и думать на родном языке. Подписывайтесь на газету «Крым». Цена подписки на полгода составляет 372 рубля 96 копеек. На год 745 рублей 92 копейки. Снова добрый вечер. Продолжаем «Бугюн», праймовый информационный эфир на телеканале АТР. И в третьей части нашей программы нашим гостем будет Надія Савченко, народний депутат України. Вітаємо вас. Вітаю. Надія, ви сьогодні звернулися до Порошенка з проханням чи то вимогою накласти вето на рішення парламенту про скасування так званого закону Савченко. Його вже саме так його знають в країні. Поясніть свою позицію. Ну, я так думаю, що не потрібно прохати на президента країни, гаранта Конституції, захистити Конституцію. Ну, це було б якось неправильно. Люди мають право вимагати, ну це якщо президент не хоче цього робити. Ну ми ж віримо в те, що президент все-таки гарант Конституції і не хоче допускати конституційного порушення прав людини. Тому тут, звичайно, напевно, просто варто звернути увагу. Він і так повинен знати і розуміти, що відбувається в країні. Так, закон, який відмінив закон, так званий Савченко, і повернув до попереднього стану, це закон на звуження прав людини згідно статті 22 Конституції. Тобто він порушує конституційну норму. І це не єдина промах, тому що цей закон був і з порушенням регламенту, і внесений в сесійну залу, і проголосований так само з кнопкодавством, на що була написана постанова депутатом Верховної Ради, одним із депутатів. І це буде розглядатися завтра в регламентному комітеті з регламентної роботи Верховної Ради. І я теж буду присутня на тому комітеті, подивлюся, як вони будуть там виносити і що вони будуть давати згідно цієї постанови. Потім вона буде винесена в зал. І я думаю, що, звичайно ж, потрібно відміняти цей закон, який відмінив закон, який був попереднім. І названий чомусь моїм ім'ям. Процитую, тому що ви його подавали. Процитую цю 22 статтю Конституції України. Чи це ви маєте на увазі? При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто ви це маєте на увазі, так? І що подальше, ви кажете, будете на комітеті, і що далі буде, якщо президент не дослухається до вас? Далі, там ще до того, як президент слухається, я написала на омбудсмена, який повинен захищати так само права людини, і омбудсмен повинен звертатися до Конституційного суду для того, щоб Конституційний суд розглянув цей закон на предмет конституційності. Якщо він буде порушувати Конституцію, то його не має права підписувати ні президент, і Конституційний суд повинен винести своє рішення. А якщо омбудсмен не звернеться до Конституційного суду? Ну, то тоді вони в нас покажуть, що у нас немає конституційності взагалі в країні, що в нас немає, що в нас є політична воля порушувати закони і Конституцію України. І тоді буде запитання, чи потрібен такий омбудсмен, чи потрібен такий президент, чи потрібен такий уряд, чи потрібен такий парламент, який не захищає, який порушує в наглу Конституцію, який просто плює на це все. Тобто це можна буде показати нашим західним партнерам. Якщо ми так ставимося до своєї Конституції, то які ми можемо взагалі угоди виконувати з нашими європейськими партнерами? Нашим глядачам просто нагадаю, що так званий закон Савченко передбачає, що строк, який людина провела у СІЗО, рахується як день за два. Ті депутати, які голосували за відміну цієї норми, також мають свою позицію. Давайте послухаємо Антона Геращенка, народний депутат України, говорив, чому він голосував за відміну цієї норми. Це призвело до шквалу кримінальних справ. При 53 вбивства, більше 1000 крадіжок.
236 розборів. Я цю інформацію публікувався в Фейсбуці, зроблені тими особами, які вийшли раніше. Якщо б цього закону не було, то вони б відбували покарання, не вийшли б раніше і не було б цих вбивств чи злочинів. Ніде в світі не існує такого закону, як закон Савченка. Суди в нас в Україні мають безліч інструментів для того, щоб особа, яка не є шкідливою на період слідства, була під залогом, домашнім арештом. Під стражею повинні перебувати лише ті, хто неодноразово скоював тяжкі злочини, вбивства, зґвалтування, злочини проти особистості. Всі інші можуть бути під домашнім арештом, таке інше. Вони повинні йти європейським шляхом. І у СІЗО повинні бути лише ті, хто, наприклад, порушив правила домашнього арешту або залогу. Будь ласка, раз ти порушив, йдеш до СІЗО. Повинні бути маніяки, які є суспільно небезпечними. Повинні бути ті особи, які 100% будуть ухилатися від слідства. І тому зараз дія закону Савченко призвела лише до одного із факторів росту злочинності в Україні. Сьогодні Верховна Рада виправила свою помилку і поставила крапку в цьому запитанні. Нагадаю, що це був Антон Геращенко, народний депутат України. Ось його аргументи, що повиходили на волю багато злочинців і вони скоюють злочини. Ну, по-перше, закон Савченко, як його прийнято називати, нікого не відпускає. Закон просто перераховує міру ув'язнення. Ці люди не були засуджені пожиттєво, вони все одно рано чи пізно вийшли. І такі слова Антона Геращенко, який говорить, що якби вони не вийшли раніше, то вони б не скоїли цих злочинів, де гарантія того, що може підписатися Антон Геращенко під кожним з тих, хто вийшов би пізніше, що він би не скоїв ті самі злочини. Ні, скоїв би, просто пізніше. Це не показник. Показник рецидиву є завжди. Це певний відсоток. Він в середньому 10% рецидиву. Коли погіршується економічна ситуація в країні, а зараз у нас погіршується ситуація, соціальний рівень життя погіршується, економічна, війна йде, тобто є доступ до зброї більш вільний, то рецидив збільшується на тих самих 15-20% в залежності від того, який порядок в країні, в залежності від того, як ці правоохоронні органи справляються із кримінальністю, із злочинністю в країні. Тому закон нічого не змінив, щоб не відбулося при ньому або без нього в даній ситуації в країні. Єдине тільки, що він зробив, це допоміг показати, що проблема така є. Він називав європейську норму. В європейській нормі є визначено, чітко визначено, да, скільки не може тривати довше слідство. Там в різних країнах, там по-різному, ну це 5 років в середньому. У нас немає норм для слідства встановлених. І тому цей закон, наприклад, дав можливість встановити справедливість таким людям, як Павліченки. Це політичні в'язні, да? Тобто у нас більше всього сиділи люди... Ви вважаєте їх політичними в'язнями, багато хто їх вважає вбивцями. Багато хто вважає, може, все, що завгодно, так, і мене, так само, як вони говорять. Але з другого боку, в нас більше всього і довше всього сидять люди політичні, яких вину доказати не можна, яких система ламає. Тому цей закон показав, це так само політичні, у нас мається на увазі переведено і бізнес. От, якщо потрібно рейдернути бізнес, так, тобто система починає ламати людину. Людину починають відбирати, людину садити у в'язницю. Вийшли так само, наприклад, Ростислав Кишеня, який відсидів 8 років. Його справа не була доведена, він не був засуджений судом. Цієї справи не знаю, але от я пам'ятаю, що одним з перших вийшов Лозинський. Ви тоді, до речі, ще отримувалися у СІЗО у Ростовській області, бо я саме там через адвоката Фейгіна, мені здається, передавала вам це питання. Людина, який народний депутат, вбив іншу людину, і він вийшов на свободу саме через цей закон. Говорять про те, що може вийти на свободу зараз Пукач, ну, але вже не може. Йому дали, Лозинському дали пожиттєво? Ні, не дали пожиттєво, значить, тоді але він вийшов через цей закон наскільки раніше? Давайте я зараз подивлюся, наскільки саме раніше. Ну, але тобто він все одно вийшов, правильно? Так. Він повторив вже вбивство, ні? Сподіваюся, що ні. Ну, от бачите, тобто ви звертаєте увагу виключно на ті Ви почали просто моменти, звертати уваги на ті моменти, а я на ці. Ні, ви виключно звертаєте увагу, і всі журналісти звертають увагу на найбільш резонансні справи. Ніхто не буде розбиратися в житті людей, яких самих простих, яких система ламала, яка ця пострадянська система палична, якої ми намагалися позбутися всі 26 років, і Майдан виходив проти неї. Ніхто не буде простежувати долю кожної людини, яка була засуджена несправедливо. Жоден суддя не поніс покарання за те, що
що він засудив людину несправедливо або не змогли доказати вину слідство і прокуратура, і людина сиділа просто так 8 років, там, да, 10 років, були такі терміни. Ніхто не розбирав цих фактів. Всім важливо було знайти тільки ті факти, які очерняють дію цього закону. Виключно через те, що це була політична воля. Спочатку була політична воля його прийняти, потім треба було на щось відволікати увагу, навіть від того самого невдалої реформи поліції, да, не доведеної до кінця. І треба було показувати, що злочинність і правоохоронні органи не можуть справитися от саме через щось, що є там таким законом Савченко. Насправді це не може бути одною проблемою, це комплекс. Надя, вот у меня есть такое четкое ощущение, эти аргументы, вообще юридические вещи, особенно связанные с содержанием в СИЗО, они действительно очень тонкие. Действительно, в нашей системе, может быть, лучше, меньше отсидит виновный немного, да, чем будет сидеть невиновный долго, да. И много говорит, и то же самое, что ты сказала про то, что рецидив, возможно, не связан даже с этим законом или не связан в такой доле. Что все равно это тяжелая экономическая ситуация, люди с криминальным прошлым, ну и так далее, оружие, опять же, и так далее. Но нет ли такого ощущения, что вообще, если бы вот была обычная жизнь, да, и закон не назывался законом Савченко, вот хотя бы даже этого хватило, то вопрос об его пересмотре вообще не стоял на повестке дня. Как ты считаешь? Да, може бути елементи цього. Ну, принаймні, можливо, він би там і стояв на якомусь перегляді, або, ну, хоча скоріше б навіть не стояв би на перегляді. Але, принаймні, не було б в ефірах, скільки... Це б не дало можливості, якби не було там мого ім'я прив'язано, да? Це не дало політикам можливості лить скільки желчі, скільки піариться на ньому, скільки упражняться в красномовстві на всіх ефірах стосовно цього закону і прив'язки його до мого ім'я і до моєї персони. Да, якби це не було політичним моментом, якось вигідним, що в той час кричати про моє ім'я і що вони провели цей закон. То есть одновременно ты против закона и ты разоблачаешь Савченко, которая Я точно хочу сказати, такая. що якщо б там не було вашого ім'я, ну, моє особисте враження, щоб він не був би і прийнятий. Не було б що зараз відміняти. Ну, бо його проносили, я пам'ятаю, це голосування саме через те, що його автор Надія Савченка, наш герой, який утримується і таке інше. Саме так його заносили в Верховну Раду. Якби не було мене, то, напевно, ніхто б його і не придумав. Да? Тому що, не дивлячись на те, що у нас Хто дуже його, багато... до речі, придумав? Я його придумала. Бо писав Але його ідею Новіков. писали його юристи. Да, Новіков його написав просто з моїх слів, тому що я не могла його написати. Він передав українським юристам. Вони це випрацьовували вже в законодавчому полі України. Просто в нас є багато відсидівших депутатів, так, Ляшко, Тимошенко, Луценко, ну там можна ще набрати. У нас президент був сидівший. Ну, ніхто не додумався до того, тобто вони всі знали, що сидять винно. Тільки людина, яка сидить невинно, як людина, яка відчула на собі цю систему, врешті-решт може зрозуміти. То ви вважаєте, що Луценко, Тимошенко сиділи за діло? Економічні злочини – це економічні злочини. Да, вони нікого не вбили. Але за діло. Політично, звичайно, вмотивовано, звичайно, це були політичні справи. Звичайно ж, теж були недоведені, тому я думаю, що треба було б розібратися. Але якщо людина сидить, відчуваючи якусь вину, або якщо людині, знаєте, як говорять іноді, Україні треба політв'язні. Ну, тобто посидіти – це іноді теж навіть піар. От посидіти, значить, в тебе є багато страждання. Зовсім друге діло, коли ти розумієш, що сидиш ти ні за що, борешся ти з цією системою все життя, і ти розумієш, як вона ставиться до людини, оце вже зовсім діло друге. Тому що жоден чомусь із відсидівших наших політиків не вийшов і не придумав закон, який міг би допомогти людям не потрапляти в таку ситуацію, якщо це несправедлива ситуація. Чомусь ніхто навіть не думав над тим, що треба реформувати ту пенітенціарну систему, про яку вони розказували такі жахи, як жахливо виглядали камери, як їм там було важко. От, а, до речі, а чого ви не ініціювали, наприклад, ну, зміни умов в СІЗО, умов тримання в СІЗО, а саме цей закон... Не можна ініціювати зміни умов тривання в СІЗО, це бюджет. На це виділяється бюджет, це робота уряду, а не народних депутатів. Тобто, що можна ініціювати зміни в СІЗО? Зробити решітки не білими, а червоними? Ні, ну можна вносити якісь поправки в бюджетний кодекс, можна вимагати переглядати бюджет і таке інше. Розумієте, коли я знаходилася в в'язниці, це був законопроект поданий звідти, я ще не розбиралася в бюджеті, і які можна туди вносити правки. Я просто знала, що можна написати закон, я могла подати ідею, його могли написати юристи. Оце от я передбачала, що за цим законом треба було розвивати цілу низку законів. Це повинна була бути реформа взагалі і пенітенціарна, і судова. Всієї системи, абсолютно. Його не можна було залишати в такому вигляді. Потрібно було дати поправки, потрібно було дати розумний термін слідству на розгляд. Потрібно було, як він говорив, що є достатньо механізмів не садити людину. Так? Тобто є... Но Геращенко же говорит, что есть европейские механизмы. Они правда есть. Это же є, тільки в нас не лжет. є. Да. Наприклад, можна було внести таку поправку, що за статтями легкими людину в СІЗО не садити. Дійсно, призначається інша міра покарання. У нас
можеш просто простіше всього закрити. Ну, Є там інші такі Быстрее норми люди є. признаются Да. в несовершенных преступлениях. От то, розумієте, Да. от від того це і пляше. Тому закон був правильний. Якщо можна було б розвинути всю систему, так, мені не вистачило, на жаль, ні потужності команди і не вистачило бажання тої команди, яка була працювати далі в цьому напрямку, вплоть до судів присяжних. Потім ми розійшлися з командою «Батьківщина». Тобто мене не вистачило юристів, мені не вистачило знань для того, щоб і, можливо, часу, і усидчивості, щоб реформувати То цю есть, систему смотрите, повністю, бо Надь, це можно великий ли так об'єм роботи. сказать? Вот если бы ты сейчас была во фракции Батьківщины, да, и в этой, ну, как бы в политической команде, то, наверное, бы по-другому себя вела фракция при тех же всех обстоятельствах, в том же законе, тех же аргументах против и так за отмену его, да. Просто они вас, грубо говоря, оставили наедине с этим законом. Ну, как бы вот Савченко лучше не прикасаться, пусть там что Це будет, то вже будет. політика. Да. Однозначно, якби це була команда, то, скажімо так, тягар би ділився на всіх. Я і так вдячна Батьківщині, ну, принаймні, здоровому глузду Андрія Кожем'якіна, як голови комітету відповідного, за те, що він, як все-таки людина з юридичною освітою, розуміє, що закон правильний. Да? І довгий час намагалися ми це пояснити, обґрунтувати. І я думаю, що цього разу теж би вийшло. На жаль, мене не виявилося в залі. Я щось пропустила, що буде відноситися такий закон. І шостим переголосуванням з кнопкодавством Ви його завжди протягнули. виходите? Ні, я не завжди ходжу, на жаль. Да. Чому? Ну, тому що, напевно, щось в цей момент трапляється більш важливе, що потрібно зупинити, ніж бути в Верховній Раді, і де і так вирішили, як будуть голосувати. Ну, а наприклад? Ну, а, наприклад, десь так само судять людину, яку не повинні засудити. І треба проконтролювати, щоб цей процес був справедливим. Хоча б навіть так. Не виконувати свої прямі обов'язки робочі. Ви знаєте, було б дуже добре, якби ви мені сказали, що таке прямі робочі обов'язки. Тому що чомусь народний депутат ще Депутати повинен голосувати в Верховній однозначно. Раді. Але ще народний депутат повинен відповідати на звернення, контролювати, щоб було дотримання законів, і от не підстраюється все судові засідання під графік в сесійній залі, на жаль. Тому в народного депутата, на жаль, дуже широке поле обов'язки. Якби в мене було хоча б воно більш-менш визначене, щоб я могла просто сидіти і не розриватися на те, що всі говорять, що все не так, і допоможіть. От якби я могла не допомагати людям, мені було б куди легше. Це точно не обов'язок. Добре, хочу Однозначно. поговорити про вашу політичну кар'єру. От я бачу, місяць тому на «Українській правді» з'являється новина. Савченко провела з'їзд власної нової партії. Цю інформацію підтвердили «Українській правді» працівники готелю «Козацьке», де відбувся з'їзд цієї партії. Водночас прес-секретар Савченко Тетяна Проторченко відмовилась коментувати цю інформацію і таке інше. Що це за партія? Чи відповідає дійсності ця інформація? Буде презентація, є вже оголошення. От після презентації можна буде говорити, що це за партія, чи відповідає дійсності інформація. Зараз Партія ви не є. хочете? Ні, це дуже довго, у вас забереться весь ефір. Ну, дуже цікаво, чим Ні, це правда хочете інтересно. займатися Надія Савченко, що за нову Зміною партію політичної вона створює? системи. Вам це буде в двох словах про щось зрозуміло? Ні, мені хочеться зрозуміти, що це за партія, яка вона, про що вона, хто люди, які будуть з Яка вами вона, поруч, скажімо так, звідки І ідеологічна? будуть- це все ви побачите на презентації. Но она идеологически какая? Это партия какая? Правая, левая, центристская Я зрозуміла какая? вас. Значить, ідеологічно це партія республіканського спрямування. І ідеологічно ця партія не схожа на всі партії, які є. Принаймні, ми будемо її робити максимально не схожа. Тому що партія – це всього лише механізм, який є юридично зареєстрований, і єдиний легальний в даний час, в даному полі. Ця партія буде змінювати політичну систему. Її ідеологією буде, якби, і основним спрямуванням – це пояснити, якою повинна бути політична система. Що нам потрібно змінити от в тому діючому, що в нас зараз є, щоб ми врешті-решт могли почати нормально жити. Що партія – це не є єдиним суб'єктом взяття участі в виборах, це для початку. А далі, якою повинна бути партія, чи вони взагалі потрібні, да? Якою повинна бути виборче право, правоохоронна система, судова система, місцеве самоврядування, інститут праці, інститут власності. Тобто це все ви почуєте на презентації. Як буде називатися? Ви можете нам сказати? Вона буде називатися тоді, коли її перереєструють і дадуть їй назву. Добре, а скажіть, хто буде фінансувати її, чи звідки гроші? Ну, бо функціонування партії так склалося в Україні, всіх партій, звідки треба брати гроші? Звідки будете Поки їх що в брати? нас вистачає можливостей працювати без грошей або на ті гроші, які у нас є, які ми заробляємо.
В залежності від того, що фінансувати і як повинна працювати партія. Якщо фінансувати партійні осередки, то цього не буде. Якраз таки партія повинна будуватися партією нового типу, а не КПССом. Це не повинна бути структура, яка з'їдає фінанси, так, і робить корупцію. Це повинна бути структура, яка працює на ідею без грошей або знаходить гроші сама, якщо потрібно. Стосовно всіх решта фінансувань, фінансувати будуть хто завгодно. Можете ви, якщо буде фонд і можна буде класти пожертвування, може олігарх. Може бідніша людина, може багатша. Та людина, яка вірить в те, що це зміниться. Олігарх зазвичай, коли фінансує, то вимагає щось навзаєм. Це залежить від того, скільки дає грошей олігарх, закрито чи відкрито. Якщо він буде класти на фонд, то це його діло. Вы знаете, Надя, вот у нас все время так получается, как бы мы все время хотим европейские партии создавать, вести европейскую открытую политику, а в итоге получается, что получается не партия идей, а получится партия, ну, человека, да, вот есть там ППП, есть это будет партия Надежды Савченко или как вообще, вот по-чесному? Найгірше те, що от якраз я говорила про партію багатолідерного типу, так, і все залежить від того, в які рамки нас поставили. Нам зараз створили такі механізми, що партії можуть називатися або гарним, красивим слівцем, або обов'язково лідерного типу. Всі партії практично прив'язані до людини лідерного типу. Ми думали про те, яку б дати назву, але ми не робимо партію імені Надежди Савченко. Да? Просто Надія Савченко ставить своє ім'я під цю партію. Це єдине, що в мене залишилося. Це те, що топтали не дотоптання. Спочатку це високо підносили, потім це топтали і впльовували. І це єдине, що в мене є на даний момент, чим я можу розписатися. Да? Як своєю кров'ю під тим, що ми будемо робити. Ну, тому я даю ім'я під партію. Я понял, но вот сейчас вот твое имя, так, ну, по-честному давайте говорить, да, оно стало, ну, токсичным среди политической, ну, большой части общества, и люди по-разному относятся, да, и, наверное, для каких-то политиков даже будет, ну, опасно сотрудничать с партией, которая руководит, возглавляет или там идеологически возглавляет Надежда Савченко. Вот не боишься остаться вообще одна со своей партией, или же придется пользоваться деньгами и поддержкой тех, ну, людей, которые, скажем так, не очень... Айдар, ти знаєш, я не люблю трусів, да? І труси не бувають моїми друзями. Стосовно токсичності в політикумі, це добре. Знаєш чому? Тому що у людей оскомана політикум. Політикум для українців токсичний. Мене не цікавлять політичні опоненти, чи вороги, чи друзі. Мене взагалі те, що зараз називається політиком, оті політичні партії, оті політичні люди, оті політики, там, відбулись вони чи не відбулися, вони мене взагалі менше всього цікавлять. Мене цікавить, наскільки люди можуть зрозуміти, що ми можемо жити без них. А точніше, що ми повинні жити без тих людей, які 25 років були при владі. І для цього треба показати людям, а що вони зробили, чому вони так робили, і спрогнозувати, що вони будуть робити далі. Ми можемо перевернути, змінити систему? Можемо. В залежності від того, скільки людей проснеться. Суспільство може існувати по-іншому? Може. Чому ми вирішили, що ти говориш, що партії йдуть європейським шляхом, намагаються робити європейську політику? Ні. В Європі сформувалася культура. У нас сформувалося бидло в політиці. Безкультур'я повне. Тому давайте вирішимо з людьми. Ми хочемо далі грати в таку політику? Ну то тоді, якщо люди будуть і надалі підтримувати політику або продаватися таким політикам, нехай буду токсичною я. Якщо люди вирішують, що ми нарешті хочемо почати жити, то токсичними стануть всі політики. Хто буде поруч з вами в цій партії? Побачите. На презентації я покажу людей, які будуть сидіти поруч зі мною і не побояться. Запросили в тому числі для того, щоб люди почули нову формацію, Ви запросили нових мене політиків. передчасно, розумієте? Це все одно, що ви спитаєте, Надя, ти завтра помреш? Я скажу, я не знаю. Коли помру, ви прийдете на похорон. Але мені Давайте будемо говорити по хочеться, факту. щоб нові політики нової формації, як ви кажете, все ж таки відповідали на питання тоді, коли вони виникають. А не тоді, коли хочуть політики. Ну, то таке, я почула вашу позицію, будемо Я вам чекати відповім на питання, коли вони презентацію. виникають. Тоді я відповім вам на таке питання, знаєте, дуже чисто по-людськи. Зарано питаєте. Або, що можна сказати, на даний час не вашого ума діло, або ще Так, якось так. зазвичай Тобто, теж, чисто, я розумієте, звикла, я зазвичай так політик, відповідають українські політики, без коментарів. звучить культурно, це без коментарів. Я Да, сказала, от це культурно, простішою да, вони А мовою. потом, кажется, більш когда отвечают, культурно, но без что-то не так, они коментарів. говорят, О, что щоб ви журналисты так. неправильно поняли. Що, знаєте, Еще буває есть така, такая любопитній история. Варварі на базарі носа відірвали. Ви хочете Оце знати ви- операцію військову до того, як вона відбудеться? Це Ви от неправильно. привносите нове все ж таки в українську Це політику. правда. Отак мені не відповідали політики. Знаєте, вони все ж таки більш, Добре, хоч чомусь. більш дипломатичні. Так. Більш навчені, обтесані. Хочеться ще вас запитати про, от ви кажете там про людей, які
То, що Айдар казав токсично, так? В якийсь момент від вас відвернулося багато ваших прихильників. І от знаєте, в цій студії вас критикував навіть Ілля Новіков. Людина, Він не був моїм прихильником, давайте не будемо але плутати. він завжди за вас Він був моїм вступався, суворим і критиком. він Завжди. завжди за вас вступався і завжди намагався пояснити те, що ви говорите, чи вашу ту позицію, не критикувати. Але він не стримався після вашого ефіру і вашого розміркування про єврейську націю. Як ви пояснюєте появу цього взагалі таких висловів? По-перше, міркування було не про єврейську націю. Давайте не плутати. Міркування було про українську політику. Стосовно Давайте Новікова, послухаємо, може тоді, щоб глядач зробив висновок, про що це було міркування. Давайте послухаємо цей відривок. Так, слухаю вас. Кривой Рог, Людмила Григорьевна. Слухаю вас. Надя, почему никто не говорит то, о чем говорят в народе? Я на остановке стояла, слышала, мужчина говорил. Женщина старая сидела, говорила, в Библии написано. Была татаро-монгольская ига, была польская ига для Украины, сейчас еврейская ига для Украины. Почему вы об этом молчите? Да, дякую. Влучне питання. Якщо про це говорить народ, то значить він говорить правду. І да, влада у нас, якщо взяти так, то дійсно має кров не українську, скажімо так. Говорити про це можна. Що з цим робити? Треба думати і діяти. Ну, як завжди, був певний обрізаний кусок. Значить, ми говорили про єврейську націю, ви хочете сказати, з цього відривку? Вам так здалося? Ну, она, Про зритель говорил приналежність точно. взагалі до якоїсь нації. Це те, що я почула Значить, у вас. Іго? І від глядача, від дозвонювача я почула слова. Нет, она говорила именно про евреев. Давайте Слова, так, прямо. за які мають, мені здається, все ж таки там покарання вводити. За які слова? Той посил, який давала глядач, і на що ви сказали Тобто так. треба йти посадити глядача, а потім посадити мене. Ви знаєте, робили депутати народні запит, я не пам'ятаю куди, їм дали роз'яснення, що там немає семітизму в цих словах. Ви вважаєте, Чи що немає? антисемізму. Ні, їм дали роз'яснення. Я не А ви пам'ятаю, хто як із вважаєте? депутатів. Ви як вважаєте? Мені дуже цікава ваша думка. Ви розумієте? Як ви трактуєте те, що відбулося в ефірі? Я трактую як те, що відбулося в ефірі, яке я трактувала дуже багато разів. Немає поганого народу. Є просто погані люди в кожному народі. Немає поганої нації, є просто погані люди, і це треба визнавати в кожній нації. Так от, ішлося виключно про українську владу. І іго – це немає нації. Вона назвала татарське іго, вона назвала, яке там ще Жидівське. іго. Вона навіть сказала єврейське. Ні, вона сказала Татаро-монгольская ига, і яке теперь ще вона назвала іго? еврейская ига, по-моему. Ні, вона ще якесь одне назвала, не Так. пам'ятаю, там було два. Вона ще забула назвати, наприклад, російське іго, якщо імперію беремо. Тепер дивимося, що таке іго. Це нація чи не нація? Іго – це насильство. Ви Тобто це факт вважаєте насильства. ваші Історичний ремарки названий. про те, що українська влада справді... Не українська по крові. Це Не означає, українська що всі, по хто крові. приходять в українську владу, а там різна є кров, у них міняється група крові. Тому що вони стають не одної крові з українським народом абсолютно. Вони стають абсолютно зіпсованої космічної крові. І от що з цим треба робити? Треба думати. Нет, я понимаю. Тобто ви так метафорично кажете про да, кров. образно, Про кров. просторово, да. Якщо вам хочеться чути саме те, що Ні, ви я чуєте, чую те, це що міцно. чую. Я тут чую всё- те, що Тут все чую. очень просто, да? Все очень просто. Здесь надо смотреть на реакцию тех, о ком идет речь. Вот упомянутые евреи, и могу заверить тебя, что очень многие евреи поняли это как намек. Буквально, да, я с ним уже И знаешь говорила почему? Да? неодноразово. И почему? Потому что это вот такой уровень разговора, как звонил человек, и которому ты там, не знаю, по каким причинам, как бы поддакнула. Тому що Да. це говорила людина з українського народу, значить вони мають право так но думати, я, якщо но, вони так так, думають. но она имеет такое право. Но я Мое много право. раз слышал вот такие абсолютно разговоры, на таком совсем низком уровне о том, что евреи захватили власть в Украине, президент у нас якобы еврей, этот еврей, тот еврей, и вот это было... Оттуда голос был такой, да? И евреи на себя это поняли как вот именно такую оценку. Ты разговаривал с евреями, что ты с ними говорил? Ты пояснял свою позицию как-то, не знаю, были ли у тебя встречи с евреями на эту тему?
Були. У мене кожен єврей, хто вважає за потрібним, спитає і постійно питає в мене, що це було, як я це трактую, як це пояснюю. І ви- Багато євреїв не запитали про це. Значить, їм це не цікаво, їх це не І зачепило. ви Або вони пояснювали зрозуміли, про тим, що я хто говорила. питали, пояснювали Так, так, я їм пояснювала. Я їм пояснювала, що якщо серед їхнього народу є в нас в Верховній Раді представники серед їхньої національності, так як і серед українців, так як і серед кримських татар, і якщо серед цих людей є погані люди, то це не треба приховувати, що і серед вашого народу є такі самі, скажімо, політичні виродки, як і серед українців. І, на жаль, вони зараз при владі. І, на жаль, в нас від цього не живеться легко ні національним меншинам, ні основній нації українців. Дуже цікава позиція, Надія, у вас, і цікаві ваші трактовки ваших же слів. Дякуємо вам за ефір. Сподіваємося, що коли ви донесете і до президента свою позицію, коли буде якось далі розвиватися цю подію, ви все ж таки к нам прийдете і знову розповісте, що буде діятися далі. Ну і про ваші законодавчі ініціативи також. Якщо просите, прийду відзвітую. Надія Дякуємо. Савченко, Дякуємо. народний Дякую. депутат України, була у нас в гостях. Ми повернемося в цю студію за півгодини. У нас тут буде прокурор Криму. Дочекайтеся.